Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Ще вчора стало відомо, що суддя Вакс, м'яко кажучи, зливає справу Коломойського. Все це відбувається якраз в той час, коли Зеленський завершував свій візит до США. Такий собі плювок олігарха в сторону США. Зеленський типу не впливає на ситуацію, як і його Татаров. Віримо, молимося. Залужний втрутиться, про це пише більше волонтер Дмитро Биков. Центр протидії корупції повідомляє. Суддя Ткаченко відмовився розглядати клопотання про арешт мільярдних активів Коломойського. Слідчий суддя Вищого антикорсуду Олег Ткаченко відмовився розглядати клопотання НАБУ про арешт активів олігарха Ігоря Коломойського. Йдеться про частини у статутному капіталі 307 юридичних осіб вартістю понад 3 мільярди гривень, а також майже 1000 об'єктів нерухомого майна та понад 1600 транспортних засобів та суден. Арешт на активи був потрібен для забезпечення можливої конфіскації або спецконфіскації у випадку обвинувального вироку суду у майбутньому. Спершу тимчасовий 48-годинний арешт на майно наклали на підставі постанови директора НАБУ, погодженої керівником САП. Далі питання щодо повноцінного арешту мав розглянути слідчий суддя Вакс, однак зробив він це не в межах 48 годин. Клопотання було на розгляді у судді Ткаченка більше 10 днів. В результаті він просто закрив справу і навіть не розглядав клопотання детективів. Найімовірніше, суддя Ткаченко обґрунтує таку свою позицію правками Лозового і особливістю перебігу строків розслідування на час воєнного стану. Він уже двічі за останній час ухвалював рішення, за якими строки розслідування у справі нібито вже давно завершилися. 9 вересня суддя Ткаченко відпустив без запобіжного заходу Ярослава Лугового, одного з фігурантів справи Коломойського. 21 вересня Ткаченко знову не став розглядати клопотання про запобіжний захід щодо іншої підозрюваної Тетяни Якименко і просто закрив провадження. Фактично, висновки Ткаченка натякають на те, що провадженню щодо Коломойської компанії кінець і його треба закривати. На нашу думку, такі висновки судді хибні і направлені лише на те, щоб знищити справу. Між цими датами Ткаченко подав до ВРП і генпрокурора повідомлення про втручання в його діяльність. Йому не сподобалися пости Віталія Шабуніна і ЦПК після першого рішення щодо Лугового. Залужний тролить Єрмака, пише телеграм-канал «Дума», і далі мовою оригіналу. Усім зрозуміло, що Зеленський після закінчення війни не факт, що виграє вибори. І це не тільки через жахливу, а можливо і злочинну підготовку до війни, а й через корупційну зажерливість свого оточення. Вимивання коштів через велике будівництво, економічну кризу, яка підсилилася війною. Але Єрмак і позитивні блогери Коломойського, Арестович, Іванов, Лещенко, Дубінський, Романенко пробують врятувати ситуацію, розповідаючи про безальтернативність Зеленського. І якщо ці хлопці знають, як боротися з традиційними політичними силами, використовуючи брехню та маніпуляцію, то що робити із Залужним, не розуміють. Чорні методи боротьби проти Залужного використати зараз страшно, бо можна потрапити під роздачу військових. Окрім того, західні політики позитивно оцінюють діяльність Генерального штабу і просять не займати його керівника. Розуміючи це, Залужний тролить Єрмака і його офіс добрими стосунками з проукраїнськими політиками та зводить з розуму одного олігарха десь у Буковелі. Сам же Залужний щоразу закликає політиків не заважати ЗСУ та не піаритись на крові. Крім того, чергове звернувся до всіх українців. Головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний переконаний, що основа нашої стійкості – люди. Звичайні люди, звичайні герої серед нас, з нами в строю – це люди, які взяли до рук зброю, щоб захистити своїх рідних, свої оселі і свою державу від ворожої, неспровокованої та невиправданої агресії. Це люди, які зараз у цю хвилину б'ють окупанта, тримають позиції, мерзнуть в холодній, але рідній землі, рятують життя побратимам, допомагають війську всім, чим тільки можна допомогти, йдеться в повідомленні. За 9 років війни ми стали міцнішими за бетон і сталь, бо пам'ятаємо приклади незламності оборонців. ДАПу я завсталі, переконаний Залужний. Дякую вам, українці, усім, хто служить у лавах Збройних сил та інших складових сил оборони України. Повага і глибока вдячність усім, хто допомагає, підтримує, вірить, доземний уклін. Усім полеглим за свободу вічна пам'ять і шана. Ми вистоїмо і переможемо, резюмував український генерал. Ну і за ким піде народ на наступних виборах, як гадаєте? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.